Шок, біль та кров. У рівненському супермаркеті вже під кінець робочого дня 19-річна дівчина-пекар подрібнює сухарі і випадково засовує в м'ясорубку руку. Гострі лезе мало не перетворюють пальці Світлани на фарш. Пощастило, машина зупиняється. Та як тепер витягти руку? Сама бідолашна цього зробити не може. Від нестерпного болю вона постійно непритомніє. Колеги нещасної допомогти їй теж не можуть. Визволяти Світлану з м'ясорубки приїжджають рятувальники. Дівчина надзвичайно сильно просила про допомогу. Зважаючи на нестерпний біль, у молодої дівчини через кожні кілька хвилин траплялися випадки втрати свідомості. Тому діяти потрібно було надзвичайно обережно, щоб не нанести ще більшої травми. А наляканій дівчині все не легше. Її рука затиснута в м'ясорубці, а тут ще й рятувальники беруться за бензопилу. Звільнено врешті Світлану в шоковому стані одразу доправляють до міської лікарні. Зараз вона у відділенні травматології. Головне питання – чи вдасться врятувати руку? На щастя, їй повезло. Травма легкої ступені, просто множинні рвані рани кісті. Зараз вона після операції, стан задовільний. Травма була порівняно легкою, так що ніякої загрози для органів немає. Після пережитого Світлані навіть важко говорити. Її досі зле. Вона не хоче згадувати цього жаху. Як бачите, я погано себе почуваю. Але це ще не все. Чи нестиме хтось відповідальність за виробничу травму? Чи працювала Світлана офіційно? Та чи проходила інструктаж із техніки безпеки? В супермаркеті, де стався нещасний випадок, будь-що коментувати відмовляються. Ми не даємо коментарі. Вибачте, ну я не уповноважена. А директор магазину уповноважений? Керуючий магазину... Ні, в нас є прес-центр. Цими питаннями займається суто прес-центр. Світлана пробуде в лікарні ще як мінімум півтора тижня. Тим часом за супермаркет узялися інспектори Держпраці. Вони мають з'ясувати причини інциденту та знайти винних.